Звертаємось до усіх небайдужих людей. Просимо допомогти важкохворій Марії Романівні Шевчук. У неї надскладний діагноз – криптогенний цироз печінки. Чоловік Олександр не в змозі знайти кошти самотужки, адже все, що можна, він уже продав. Ця сім'я – звичайні люди. Давайте їм допоможемо. Телефон чоловіка Олександра – 099-047-32-82. Реквізити для перерахування коштів ви бачите на екрані.